сюда. Там слідчики, шановні. Да? Це слідчики. То що, не можна? Звісно. Не можна? А якщо водій хоче, щоб йому допомогли? А щоб йому це допомогли? Це слідчі дії, ви трохи не розумієте. Це вже не адміністративне правопорушення. КМ-0709, капітан Шук, командир штурмового ДПС. Хорошо. Ви б спросили, я вам сам сказав. Ну все, я к вам ніяких більше питань не маю. То ви мене туди не пускаєте. Звісно, там слідчі дії проходять. Да? Да, ми охороняємо місце події. Це наш обов'язок, як працівників. А місце події де? Ось тут. Ось тут? Там, де затримали транспортний засіб. А його затримали? Є протокол затримання? Все, слідча оперативна група, вона... Вже три години прийшло з... Є претензії, скажем, до працівників, де є з цього приводу? Є претензії, звичайно. Є претензії до працівників, де години, вони... Три години пройшло. Вони, як тільки зупинили машину, викликали слідчу оперативну групу. Три години їхали? Я не знаю, скільки вона їхала. Мене тут не було. Я виконував службові обов'язки в іншому. А ви начальник посту чи ні? Я командир. Командир, да? Так? Головний. Не посту, а взводу. Ну, взводу, я ж не знаю. Щось не так, я не маю. Я вас боюся. Інспектор. Чому? Я не знаю, ви щось так ходите ззаді в мене. Та це ви весь час ви в нас будете. Та ні, я стою на місці. Та ви ж так, що тут стоїли? Ви боїтесь працівників міліції? Боюсь, так. Чому? Та є на те підстави. Неодноразово засоби масової інформації показували. Як може, з сумлінням щось не так? Ні, з сумлінням все у порядку. Такого сумління, чисте сумління, то й не боїться працівників міліції. Є просто прецеденти, знаєте, такі. Не знаєте? Так подивіться новини, надзвичайні новини. В інтернет, Я службою зайдіть. Зайдіть в інтернет. Я службою держави зайдіть. Для держави. Ви служите народу, так? Так. От. То зайдіть, подивіться, як працівники міліції, вже деякі колишні, так? Як це стосується зараз, оце спілкування наше, як це стосується ви задали, факту вашого, факту вашого прибуття? Ви задали мені питання. Працівникам міліції боїться той, у кого є якісь докори сумління. Ви задали питання, чи я боюсь? Я говорю, так, боюсь, тому що є прецеденти. Ну я не знаю, можливо, інспектор можливо, щось цікаво знаю, підходить, щось підходить. Смисли, та ні, нормально, дистанцію держіть тільки нормально. Ні, дистанцію це ми можемо вам встановити, тому що можете, ми озброєні працівники. Згідно закону України про міліцію, я озброєний працівник. Да, так що, ви будете стріляти по мені? Я можу вам визначити дистанцію, це я вас можу побоюватись. Не можете. А що? Ви можете заволодіти зброєю. Ви мене боїтесь чи що? Бо я вас не знаю. Ну, а я працівник міліції оформленому... Олександр Петрович, громадянин України, будь ласка. Дуже приємно. Все, то чого мене боятися? А от то, що три години, ви мене чуєте? То я дистанцію, да це не до нас претензії. А до кого? Це на вашій території, яку ви охороняєте. Ви охороняєте злочин на самом-то ділі, так? Ви сприяєте злочинній діяльності. Ви Конституцію України вивчали? А ви вивчали? Я, да. Я мог і не вивчати. Ну так ви трошки слідкуйте за своїми словами. Ага. Злочинцем людину можна винайти тільки суд. Я вас не визнаю. Я вас не визнаю. І політикувати злочин на мою думку, на мою думку, три години утримувати людину без протоколу затримання. Так. Це є незаконно. Це є незаконні дії з боку працівників міліції. Якщо це відбувається, звичайно, оскаржу. Якщо це відбувається на ваших очах, то ви повинні прийняти якісь міри до цього. Хоча б з'ясувати. Хоча б з'ясувати. Де це було? Та не підходьте ви до мене так близько. Що? Ну то що ви озброєні, я вас боюся. Ну працівники міліції, шановні, на території стаціонарного посту ДПС. Так і що? Якщо? Ми знаходимося в своєму робочому місці. Їдіть туди, ви боїтесь. Не трогайте мені руками. Не трогайте мені руками. Не треба, я стою тут собі, будь ласка. Яких службових речей? Не треба, не треба. Не треба до мене руки простягати, добре? Все, я з вами не маю бажання спілкуватись далі. Маю право знаходитись. Де? Ваше керівництво сказало, що я маю право на посту ДПС, навіть чаєм ви мене можете пригостити. Тільки чай скінчився на шо. Ну, от бачите. Я буду їхати обратно, я завезу вам чаю. Так ми не візьмемо вас чаю. Чого? Ні, можете взяти це собі, попити, ми вам водички гарячі добре. Подарунок буде від мене. Не можна такі подарунки приймати. Не можна. Ну, я оставлю, а ви будете водіїв пригощати. Не можна. Це водію, якомусь можете подарувати, якомусь водією. Ну, добре, добре. Ну, ви кажете, скінчилося. Ви можете собі взяти. Поможемо, щоб вам виділили. Щоб вам виділили чай. Щоб вам виділили чай. Найду вам стаканчик, цукор, найду вам гарячу воду. Добре. Зроблю вам чай. Добре, добре, добре. Для себе. Візьмете. І з мого чаю, так? Ну так, і зробити, я вам зроблю чай. А у вас немає? Ну нема, скінчилося. Ну, що ви бачите. Так я, може, буду їхати до того часу, вже привезуть? Ну, так я зайду, спитаю. Добре. Може, пригостити добре, чаю. Добре. Добре. Кава. Може, навіть і кава. Може, і буде. Ну, крім водички, нічого запропонувати. Ну, ви забороняєте мені проходити туди, до слідчого підходу де?
Чого? А що, слідчі? Слідчі дії проходять. І що? Та я буду понятим. Як що? Я понятим. Якщо вас запросить працівник міліції. Слідчі запросить. Які питання? Ага. Вона запросить. Добре. А зараз ви забороняєте. Куди саме? До слідчого підійти. Ну, чудово. Просто у мене є заява. У мене є заява. Підійдіть, будь ласка. Будь ласка, підійдіть. Я у вас зустрічу. Заспілкуйтесь, працівники міліції між собою. Ну, можуть оперативна інформація. Хай спілкується. Громадянин України. Хай спілкується. Громадянин України хоче звернутися. Звернутися. Доброго дня. Добре. У мене звернення є з приводу того, що на протязі 3 годин утримували водія без протоколу затримання, без яких-небудь оформлень документів. Так, і працівники міліції зараз перешкоджають мені, щоб я до вас не підходив, що там у вас якісь таємні наради. Таємна нарада, а слідчі. А може я маю право підозрювати, може там якісь корупційні дії відбуваються. Ви маєте право підозрювати, ну, все що завгодно. Так я от до слідчого звертаюся. Але коли працює слідчі, там нема що робити. Ви хотіли до нього звернутися, ми вам запросили слідчого. Слідчі може мені сказати, чи можна, чи не можна. Ми охороняємо от місце події, це, ми охороняємо слідчого. Я до вас більше питань не маю. Його діяльність ніхто не втручається. Я більше до вас питань не маю. Добре. Це, ми можна слідчого. Ви зараз відволікаєте, поспілкуйтесь. Я не відволікаю. Ми зараз чекаємо на кого? На експерта, який буде оцінювати, чи законний тобто там номера. Тобто ви вже визначили, що треба робити слідчого проти нього? Я не визначив. Все, я з вами не маю бажання спілкуватися. Все, дякую. Так. Дякую. Ну, як у мене вдруг виникне таке бажання. Ну, от тоді поспілкуємося. Добре. Спочатку трохи юридичної літератури хочу дякую так, вам, спілкуватися. Це вам. Моя думка, я маю право її. Дякую вам. Як громадянин після, України, навіть після, як посадовий. Ви будете громадянином України, будь ласка, я вас не перебуваю. Я відповідаю вам. Я відповідаю вам. Ви будете громадянином України після того, як складете зброю, знімете формальний одяг, значок і так далі. І будете громадянином України. А зараз ви, посадова особа, перебуваєте на службі без громадянства чи як? Ви зараз посадова особа. Так. Ви перебуваєте на службі. Так. У вас є свої так правила поведінки, свої закони, які на вас поширюються. Не ті закони, які поширюються на громадян. Прийшов. Все, я не маю бажання з вами більше спілкування. Все, дякую. Дякую. Не маю бажання з вами спілкуватися. По-перше, ви не вихована людина. То ваше особисте. Так, да, то ваше особисте. Ви злочинцями цих називаєте, маєте? Я не називаю. А я кажу, що ви не вихована. Ви також не вихована. Все, до побачення. До побачення. До побачення. Вам також.